Тернополянці Тамарі Іванівні 86 років. Життя склалось так, що сьогодні жінка одинока. З трьох синів залишився тільки один, та й той далеко. Тамара Іванівна з багатодітної сім'ї, народилась в Росії. Проте, коли після війни батька направили на відновлення міст України, жінка переїхала в Тернопіль. Тут і вийшла заміж. Я привикла до труднощів, і війну пережила, і он, син пішов, 15-літня дівчинка, я працювала в полі, прицепщиці на тракторах. Вот. Потім вже під кінець мене назначили на курси трактористів. Ну, якої з 15-літньої дівчушки тракторист? Саме таким людям, винуватцям сьогоднішнього свята, допомагає Товариство Червоного Хреста спільно з тернопільськими школярами. Вже 9-й рік поспіль в рамках акції «З рук в руки» в усіх школах, починаючи з 5-го класу, збирають продуктові пакети. Далі учні несуть їх до домівок дідусів та бабусь. Насправді, коли ми їм розносимо ці пакети, то ми до них приходимо особисто додому, і вони нас здебільшого запрошують на якесь чаювання, і в нас є можливість з ними поспілкуватися, їх послухати, їхні якісь цікаві історії. І я думаю, що крім цієї матеріальної допомоги, ми їм даємо ще якусь духовну допомогу. Сьогодні в Тернополі нараховують 1300 людей похилого віку, 700 з них потребують постійної уваги та допомоги патронажних сестер. Усі вони сьогодні отримали подарунки, продуктові набори від учнів. Школи в нас дуже активні, відгукуються всі на це прохання, всі беруть участь у цій акції. Є деякі школи, що не продукти приносять, а школярі збирають гроші, і тоді, відповідно, всі класи формують однакові продуктові набори. Крім таких акцій для людей, які потребують допомоги, при міському товаристві Червоного Хреста працює так званий банк речей. Потребуючі можуть отримати тут чистий одяг, а ще інвалідні візки та милиці.